Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні в лікарнях та дитячих садках Тернополя вімкнули опалення. У трьох садочках міста його не можуть вімкнути з технічних причин. Дирекція футбольного клубу «Нива» Тернопіль хоче, щоб рівненський «Верес» відшкодував зруйноване під час вчорашнього матчу між командами майно на тернопільському стадіоні. У Тернополі розпочався благодійний онлайн-марафон із вивчення англійської мови. Виручені кошти передадуть до Центру дитячої кардіології в Києві. 74 учасники змагаються у всеукраїнському турнірі з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Змагання відбуваються на критих кортах у парку «Нацвідродження». Сьогодні в лікарнях та дитячих садках Тернополя вімкнули опалення. Про це повідомив головний інженер «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть вімкнути з технічних причин. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це дошкільний заклад номер один, що на вулиці Живова, 2А. Його відвідує 405 дітей. Вихователька цього закладу Галина Рудавська каже, що опалення вімкнули сьогодні. Показує термометр, який знаходиться в кімнаті, де зараз сплять діти. Сьогодні включили опалення, кілька годин назад, 3-4 години, і температура зараз 20 градусів. Але постійно нагрівається, і в нас вже стає тепло, діткам не є холодно. Яка має бути температура для дітей? 20-23 градуси. Це дитячий садок номер 3, що на вулиці Юності, 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. Температура по групах середня, мінімальна – це 18 градусів. А так то всюди 20-22 градусів. Досить достатньо і комфортно для дітей. Опалення будуть включати, як мені сьогодні повідомила Ольга Петрівна Похиляк, вони написали лист на теплокомуненерго звернення. Сьогодні ввечері вже мають включити опалення. При потребі включаються нагрівачі. От зараз в спальні включений нагрівач, але 20 градусів тепла. Як нам повідомив головний інженер «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк, увімкнути опалення сьогодні в цих трьох садках не можуть з технічних причин. Так, як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадні. Це технологічна проблема. Наше обладнання великої потужності і забезпечити малу кількість тепла фізично неможливо. Завтра в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу. І тепло буде подано у ці дошкільні навчальні заклади. Богдан Буденчук, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розпорядження про початок опалювального сезону в Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вмикали опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла, каже Віталій Грубенюк. За його словами, торік опалення в Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня та 5 листопада. Дирекція футбольного клубу «Нива» Тернопіль хоче, щоб рівненський «Верес» відшкодував майно, зруйноване під час вчорашнього матчу на тернопільському стадіоні. Про це сьогодні розповів директор «Ниви» Андрій Тихий. За його словами, дирекція «Ниви» готує звернення до контрольно-дисциплінарного комітету. За словами начальника міського управління молоді і спорту Миколи Крутя, сьогодні склали акти пошкодженого майна. Детальніше у сюжеті. Ми зараз знаходимося на Тернопільському міському стадіоні. Тут вчора відбувалася гра тернопільської «Ниви» з рівненським «Вересом». На цих секторах вболівали фанати з Рівного. Ось такими сектори залишилися після гри. Начальник міського управління молоді і спорту Микола Круть розповів, що пошкоджено на центральному стадіоні. Також він повідомив вартість завданих збитків. Здійснені деякі дії зі сторони фан-клубу, які призвели до псування майна комунального підприємства «Тернопільський міський стадіон». Зокрема, сидінь, за попередніми даними, близько 20 сидінь понівечено або поплавлені в зв'язку з використанням фаєрів. Середня вартість одного крісла, яке використовується на центральному стадіоні, близько 200 гривень за одиницю. Відповідно, якщо це буде 20 одиниць підтверджено актом,
то це буде 4 тисячі гривень. Буде враховано також його монтаж. Демонтаж рештків минулих крісел і монтаж нових крісел. Директор футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий пояснив, за чий кошт будуть встановлювати нові крісла. Ці збитки якби не повинні покриватися футбольним клубом «Нива». Поясню чому. Тому що в регламенті змагань професіональної футбольної ліги є пункт, де чітко прописано, що в разі псування майна відповідальність несе клуб гостей. От, відповідно, футбольний клуб «Нива» сьогодні, наступного дня, ми вже направили лист відповідний до голови контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу з проханням розглянути дану ситуацію. І коли стадіон нам надасть акт ще один псування майна, от, і рахунок на оплату, от ми їх теж одразу ж направляємо в Київ. Вже тоді контрольно-дисциплінарний комітет приймає рішення щодо стягнення, скажімо так, з футбольного клубу «Верес» відповідної суми, яка буде вказана за псування цього майна. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив начальник управління превентивної діяльності Нацполіції області Олександр Розпутній, поліцейські не відреагували на дії футбольних фанатів, оскільки за законом України та постановою Кабміну за порядком під час футбольного матчу стежать його організатори. За його словами, від організаторів футбольного матчу чи від керівника Служби безпеки клубів усних та письмових звернень не надходило. Тому працівників поліції до охорони громадського порядку на трибунах стадіону не залучали. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, фаєри, які тримали в руках фанати рівненського «Вересу», пожежі не спричинили, тому звернень до рятувальників не було. Поліцейські разом з бійцями спецпідрозділу «Корд» затримали раніше судимого тернополянина. Він цього ранку погрожував пістолетом тернополянці, яка проживає на вулиці Клима Савури. Начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк розповів, повідомлення про напад на лінію 102 надійшло сьогодні о 7-й годині. Невідомі особи вчиняють відносно деї хуліганські дії, погрожуючи зброєю. Відразу на місце події була направлена слідчо-оперативна група та спецпідрозділи. По гарячих слідах злочинця вдалося затримати та доставити в міський відділ поліції. За даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками статті 296 частини 4. Це хуліганство вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 7 років. Сергій Гаврилюк також повідомив, що поліцейські встановили нападників. Це 2 чоловіки та жінка, яка перебувала в автівці. Після нападу один з підозрюваних сховався в сусідньому будинку в квартирі співмешканки. Це раніше судимий за хуліганство, тілесні ушкодження, наркоторгівлю та порушення правил дорожнього руху житель Тернополя. З жінкою, якій погрожував, він знайомий, розповів Сергій Гаврилюк. У Тернополі розпочався благодійний онлайн-марафон із вивчення англійської. Під час нього учасники вивчатимуть мову з допомогою англомовних пісень. Виручені кошти передадуть до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві, каже співорганізаторка марафону Вікторія Прокопченко. За її словами, наразі до участі зголосилися 36 осіб з різних областей України, а також з Італії, Данії, Польщі, Німеччини та Франції. Більше про це дивіться далі. Для участі у марафоні потрібно знайти сторінку співорганізаторки Вікторії Прокопченко у Фейсбуці або Інстаграмі і у коментарях під дописом про марафон поставити плюс. Після цього учаснику надсилають завдання. Там, каже Вікторія Прокопченко, є граматичні і лексичні вправи. Їх склали на основі англомовних пісень. Клас, я знаю цю пісню. Це буде круто бачити з нею слова. Участь у марафоні вирішила взяти тернополянка Анастасія Пізнюк. Дівчина навчається в 10 класі в Тернопільській школі номер 22. Вранці відправила заявку і одразу ж у відповідь отримала завдання. Перше, що ми бачимо, це словник. А далі ми бачимо саму пісню, яка нам пропонується. Далі наш сам текст пісні. Далі йде відео з поясненням граматики, на який спирається цей урок. Ці завдання будуть приходити мені кожного дня в протязі тижня на спеціальну платформу Padlet.
завжди хочеться зробити щось добре людям, і тут ти не тільки робиш добро комусь, але ще й собі, і це в два рази приємніше. Після виконання усіх вправ учасник надсилає їх на перевірку. Її здійснюють семеро тернопільських вчителів англійської мови. Ми можемо працювати як з телефоном, як з планшетом, так і з ноутбуком. Тобто це все дуже-дуже комфортно вдома, в кафе, на роботі, будь-де. Зараз я буду перевіряти з телефона. Я маю всі повністю відповіді з занять. Тобто ми просто надсилаємо правильні відповіді і, напевно, що акцентуємо увагу на те, на ті проблемі, яка є, напевно, найскладнішою для певного студента. Якщо це проблема з граматикою, то ми вказуємо на те, що варто звернути увагу на якісь граматичні конструкції, чи не, напевно, на якомусь там, на певний час. Так? І тоді ми можемо навіть рекомендувати якісь матеріали для вивчення. Визначеної вартості для участі у марафоні немає. За словами Вікторії Прокопченко, кожен учасник надсилає суму, яку вважає за потрібне. Всі кошти з нашого рахунку будуть переведені на кошти безпосередньо цієї клініки, де оперують. Я особисто була в тій клініці, особисто навіть там, можна сказати, жила певний період свого життя, де маленьким діткам роблять операції. І це така лікарня, де тебе не обходить ні бинт, ні шприц, абсолютно нічого, абсолютно все вже в цій лікарні є, і операція безкоштовна. Але спонсорські внески – це завжди, завжди добре і завжди потрібно. Тому ми вирішили і англійську поєднати в такому фан-стайл, да? Тобто це вивчення англійської мови через такі популярні пісні, які завжди на слуху, і одночасно зробити добру справу, ну, тобто таке два в одного. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Вікторії Прокопченко, на сьогодні зібрали 10 600 гривень. Триватиме благодійний онлайн-марафон 7 днів. Сьогодні в Тернопільському онкодиспансері провели День краси для пацієнток, які лікуються від раку молочної залози. Жінкам зробили макіяж, влаштували фотосесію, організували спілкування за вітамінним столом. Благодійний захід зініціювали представниці громадської організації «Амазонки Тернопілля». За словами співорганізаторки заходу Марини Ораб, таку акцію у місті провели вперше. Детальніше про День краси у сюжеті Любові Гадомської. Співорганізатор акції Марина Ораб розповідає, День краси організували, аби підтримати жінок з онкозахворюваннями. Ідея була в тому, що дати жінкам зрозуміти і не дати забути, що незважаючи на хворобу, вони все одно жінки, вони все одно гарні, навіть якщо внаслідок хімії повипадало волосся і ти себе не дуже добре почуваєш. У черзі на макіяж 15 жінок. Візажист Наталія Щерба робить макіяж Альвіні Понтус. Макіяж завжди піднімає настрій. Коли людина з макіяжем, ну, це, напевно, дає можливість вдіти якусь маску, не пускати своє, скажімо так, до себе дуже близько людей. Ви вдіваєте собі таку легеньку маску, яка захищає вас від оточуючих. Роблячи макіяж, і ви малюєте собі щастя. Побачивши себе у дзеркалі, Альвіна Понтус каже, хоче виглядати так щодня. Гарно. Мені сподобалося, хоча в житті ніколи не красилася. Це перший раз, я сьогодні така намальована, красива. Якби так кожен день вдома хтось був малював. Наступний етап – фотосесія від тернопільського фотохудожника Михайла Урбанського. Поки одні роблять макіяж та фотографуються, інші спілкуються за вітамінним столом. Тернополянка Лариса Знак розповіла, що допомогло їй вилікуватися від онкологічної недуги. Мене врятувала. Саме мене врятувала віра в себе і віра в Бога. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадську організацію «Амазонки Тернопілля» заснувала тернополянка Марина Ораб, яка вилікувалася від раку. Учасниці цієї громадської організації кожного тижня їздять в онкодиспансер, спілкуються з хворими жінками та морально підтримують їх, каже Марина Ораб. Подружжя тернополян Роман та Катерина Кутенські протягом року вдома створили три мультсеріали у 2D-анімації про тварин самі по собі. Зараз працюють над другою серією мультиплікації. У Міжнародний день аніматора наша кореспондентка Марія Котенко поспілкувалася з тернопільськими аніматорами. Як малюють та створюють мультфільми – дивіться далі. А її домашні улюбленці?
Це мультик про тварин самі по собі, хронометражем 12 хвилин 35 секунд. Його минулого року придумали Роман та Катерина Кутенські. Роман написав сценарій, Катя виконувала обов'язки художника-аніматора. Розповідають, як виникла ідея мультфільму. Мені хотілося помістити персонажів, які мають свої якісь моральні цінності в людський світ. Ну і хто це може бути, крім тварин? Перший епізод, він доносить ідею того, що є самотні люди, так трапляється, що вони втрачають контакт із рідними. От, і на мою думку, ця перша серія мала би якраз цих людей, які не спілкувалися зі своїми рідними, взяти телефон чи просто сісти там в машину чи в маршрутку і відвідати їх. Катерина Кутенська розповідає, в одній секунді відео 24 кадри. Перша серія мультфільму має 30 сцен. Потрібно було зрозуміти механізм дії тварин в образі бабці, як би вони функціонували. Бабці потрібно було і ходити, і розмовляти, і маніпулювати кінцівкою. Тому мені потрібно було дати основу, котів основу, як дві ноги, які би рухались, і папуга був би гарним голосом, а лицем, відповідно, став би Морфей, це собака Мопс, оскільки, на мій погляд, він найбільше схожий на людину. Це герої другої серії мультика «Самі по собі» – коти Джем та Пурпур, Мопс Морфей, папуга Півень та Хамелеон. І вони також спочатку оживають на аркушах. На кожну секунду анімації малюють окрему картинку, розповідає Катерина. У мультфільмі 15 тисяч картинок. Зараз родина Кутенських працює над другою серією мультсеріалу «Самі по собі». Спочатку Роман написав сценарій. Катя малює на папері картинки до анімації та переносить їх на комп'ютер. Озвучують героїв анімації удвох. Роман записує голос кота Джема. Мене не будуть більше носити? Що за неподобство? Далі монтують відео, накладають звук і ефекти. Я думаю, що тобі треба посунути ось цей звук чуть-чуть лівіше. Над однією сценою подружжя працює від одного дня до тижня. Робиться чистовик, вже робляться, малюються фони, поміщаються персонажі і вже відбувається власне анімація, найскладніший процес. Другу серію мультфільму тернопільські аніматори хочуть доробити до 17 грудня. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 74 учасники змагаються у всеукраїнському турнірі з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Про це розповів організатор турніру Остап Гевко. Змагання відбуваються на критих кортах у парку Національного відродження. За словами Остапа Гевка, сьогодні відбулися індивідуальні ігри. В них взяли участь хлопці та дівчата віком від 10 до 12 років. Там була наша знімальна група. Ми на критих тенісних кортах парку Національного відродження в Тернополі. В ці хвилини тут триває всеукраїнський турнір з тенісу «Осінній Тернопіль». За моєю спиною змагаються тернополянин Артем Розвадовський та Ярослав Садовий з Хмельницька. Артем Розвадовський – один з семи учасників з Тернополя. Хлопець розповів про тактику гри. Розводити суперника, подачу сильно подавати, мало помилятися. Суперник не є легкий, треба буде постаратися, щоб перемогти. Батько хмельничанина Ярослава Садового Василь приїхав разом з сином на турнір. Мені дуже подобається теніс. І ще коли Ярослава не було на цьому світі, я вже знав, що він буде грати теніс. Теніс – складна гра, вона фізично складна і емоційно складна. Кожного разу все змінюється буквально від розіграшу до гори, розіграшу від гейму до гейму. Тому наразі в нього перший сет, перші гейми. Я думаю, що він справиться. Саме головне, що він працює над собою. Артем Розвадовський переміг в обох сетах з рахунком 6-3, 6-0. За правилами великого тенісу гра складається із двох сетів, у кожному 6 розіграшів. Виграє той, хто першим набрав 40 очок, якщо його суперник пропустить 3 м'ячі. Рахунок визначають за кількістю виграних розіграшів. За словами організатора змагань Остапа Гевка, такий турнір в Тернополі відбувається вперше і триватиме до 1 листопада. Дуже приємно, що це дуже висока перша категорія. Заявилося понад 70 учасників з 19 міст України. Вже пішла боротьба на вибування, це олімпійська система. Програв, вибув, виграв, пішов далі.
Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра о 9-й годині розпочнуться парні ігри цього турніру, розповів Остап Гевко. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Діана Ярошенко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.